не в Німеччину, я поняття не мав, в яку калитку ми ходили. Ну, звісно, якщо не звертати з дороги у ставок. Я звернув в той ставок, щоб нас не протирали в той шизофренник на Мерседесі. Алкоголь! 90 миль на годину. Чи їхав по зустрічній смузі? Це ти був на зустрічній смузі! Можливо. Але я британець. І мені потрібен час, щоб звикнути до цього клятого правостороннього руху. А вони повинні щось вивідати для туристів іноземців. Мені не подобається, поїхали звідси. Боже, Бренда, що саме тобі не подобається? Я не знаю. Ну, та хоча б оці двері. Ну що з мене? А вони заклеєні шпалерами. Ну що? Тобі не здається це дивним? Боже, мій Бренда, я влагаю тебе. Хоча, знаєш? До сих пір у жіночих дверях. Ну всяке може бути, треба просто поїхати і перевірити. Ой, ні, в якому разі, ми заблукаємо. Ми заблукали в білий день, де гарантія того, що ми не заблукаємо вночі? Ти не пригадаєш? Ні. А ви звідки? Я? Я з Лапландії. Лапландії на півночі. Ви знаєте, всі мої олені повиздихали. Я опинився тут, ну що б їсти. Ви не їдете, що за вас? А ви... Ні, я потім... Чесно кажучи, я зараз не дуже розумію. Ну нічого не можу, ти так і кажіть. Ні. Я можу. Просто я не знаю, що саме. Якщо ви можете це зробити, робіться. Як ще мені зробивайтеся. Так, а що тут відбувається? Ні, зрештою я знаходжусь в своєму номері. Я можу робити все, що мені заманеться. Що? Скидай у брюки! Що тут має? Мені тут має радіатор? До чого тут радіатор? Ти знаєш?
Я намочив їх, коли впорався з цим клятим радіатором. Мені що, покликати менеджера? До чого тут менеджер? Я, знаєте, я хочу зараз відпочити. Де? Ось тут, на цьому місці, будь ласка. Будь ласка, дай мені спокій. Розумію, тільки не туди. Я повинен побути там. Ні, не повинен. Саме там. Тепер скажіть, а куди? Я не знаю, куди. Куди хочеш? Ну, давай спитаємо у нього. Ну, я в нього вже питав. Ви знов мене ображаєте. Зрозумійте, зрозумійте мене, будь ласка. Я дуже специфічно ставлюся до подібних речей. Що? Спільне використання туалету. Я не збираюся з вами користуватися спільно туалетом. Я не буду туди на декілька хвилин, потім забирайте свій чортовий туалет. О, а що? Чекайте, що ви робите? Ви серйозно жуваєте гулка? Ні, будь ласка, будь ласка, зробіть так. Я розумію. Я можу вас послухати. Я буду. Це добре. Там же ж замкнені двері. Дійсно, там замкнені двері, бо саме зараз там моя дружина. Вона приймає план. Ну чому ж ви мені про це раніше не сказали? Я перепрошую. А хто дав вам цей номер? Годину тому цей номер дав мені менеджер. Менеджер? Так він завжди помиляється. Я вибачаюся? Я вибачаюся. Цей номер належить оцьому. От Джен. А цей номер зареєстрували за мною в готелі, коли і я... І що? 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 Ну, негайно, заберіть свою дружину звідти. Як ви це собі уявляєте? Бо вона там миється. Розумієте? Ну тоді вийміть мені очі, я туди зайду. Ви огидні. Я буду огидні ще і ще гірше, якщо я туди не знаю. Я даю вам 30 секунд. 30 секунд? 30, 29, 29. Так, так, так. Ви що, ви не... Це місцеве самець у пошуках нової самки. Ви цар повідомили, що тут є певні проблеми з замовленням на мені. Саме так, саме так. Я прошу вас, будь ласка, заберіть його і посадіть у палату для ненормальних. Боюся, зараз ми не знайдемо місць ні для нормальних, ні для ненормальних. Готель переповнений, фестиваль. Абсолютно правильно. Я за мною заброньований цей номер. Цей номер забронював за мною менеджер. Ні, це я менеджер. Вас забронював швейцар, і сюди ж він забронював вам того джентльмена. Хіба це вчинки людини, яка відповідає за британську політику? Оце і є вчинки британського депутата. Ви думаєте, вмієте захистити себе, де б це не було, і хто б на тебе не напахав? Туалетним ланцюгом. А це що ви не йдете? Джентльмен, прошу вас, є рішення цієї проблеми. Не, я вас прошу. Оцього чоловіка буде вас дурити. Я вас прошу, ви вибираєте слова. Я можу бути дружиною. Поки ви будете слідувати. Можу бути бік. Дякую. Тобто, дякую. Що у вані саме моя? Спокій!
А це а зовсім ви... різні речі, хто там? Ваша дружина чи якась інша жінка? А перепрошую, яка вам різниця? І до речі, як ви збираєтесь це довести? Як? Дуже просто. Ми зараз з вами підемо і подивимося, хто там. О, ні-ні-ні, ви що, ні в якому разі не можете? За моральну поведінку можу попросити вас негайно покинути наш подруг. За моральну поведінку? Мене? А що до вас? Вас і вашої аморальної поведінки в цьому номері з чужою дружиною. Ви забули? Я можу вам нагадати. Джентльмени, я взагалі не розумію, про що ви зараз говорите. Джентльмени, ми зараз їдемо. Я добре подумав. Так. І вирішив, що ніякої жінки у ванні немає. Але ж так, тут забувся, ви посмотрите. Я менеджер. Я сказав своє слово. До речі, а ви готові до спільного проживання в цьому номері з цим джентльменом? Ні в якому разі. Ні за яких обставин. Тримай. Ну, правильно. Перепинти культатати. Можна? Ні. Не щипай. Не вийшу, власне. Ви щипаєте мене. А ніжно. Це вона. Так ви зачекайте, якщо там пані Гофмайер. А де його дружина, а? А ми зараз запитаємо у нього. Зараз ми... Дружину.
а ваша дружина! Ваша дружина потрапила у халепу. Я не помітила повороту і заїхала в сільський стогон. Всі мої речі змокли, і я змушена була позичити одяг цього будавка. Але сьогодні день твого ангела. Я хотіла зробити тобі сюрприз. Зробила, повірте, що було мені великі. Чого, за те я так скучила? Подивилися в цю шафу, глянули, скільки коштів залишилося вам взагалі для того, щоб проводити цю конференцію. Виявляється, що позбирають всі речі, треба було позбирати всі, щоб не залишилося ніяких слідів. Ну, ми відкрили сейфи, порахували гроші, які в нас були. І тоді раптом з дивом ми подивилися. Боже, виявляється, що ми можемо ще закласти фундамент майбутнього фестивалю. Це просто радість велика. Що нема, коридори влади закриті. Давай тобі шаху знову. Шаху. Треба. Там не рухається. Шаха не рухається. Тобі в ванну треба. Ванну. Правильно, що ти не засудився. Ви сказали моїй дружині, що ви поселили в цей номер ще когось. Ще ні. Ну, так, яка ж ванна? Яка ж ванна? Ей, давай тобі допоможу. Чекай. Ми негайно маємо їхати звідси. Ми не затримаємося тут жодної хвилини. Тільки після того, як я в ній була. Ні! Як тут знати? Ну ніяк ні, за яких обставин. А що буде з ногою? Це може прийти. А чому ні? Ви можете прийняти ванну просто тут. Ой, дякую. Почекай, ви можете тут ванну. Чому? Ви можете. Там миється ця жінка мого співмешканця. Ви хочете? Дружина твого сусіда. Так. Але вона повернулася? Ну, якщо вона миється, значить вона повернулася. Я дуже хотів її побачити. Що? Це дружина? Це моя дружина. Мама знайома. Так. Вибачте, я вас одразу пізнав. Ваша дружина, вона зараз приймає вас. Бренда? Вона знайшла пестень. Бренда! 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 Повернувся ваш... Чекай. Повернувся ваш чоловік, і моя дружина повернулася. Я перепрошую. А чого це ви мою дружину називаєте Брен? Ви ж її так назвали. Так це моя дружина. Ну так правильно ви назвали. Причому тут я назвали свою дружину? Люба. Люба! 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 Ви зараз сказали моїй дружині Люба? Ви, по-перше, сказали дружині Люба. Я перепрошую. Ваша так. Дружина закурює, її треба негайно прийняти гарячу ванну. Не треба, не
треба вульгаризувати. О, треба звичайно, ми з вами нічого не будемо вульгаризувати. Так. Просто, коли там була моя подруга, ви сказали мені що? Що я мені буду? Я вибачаюсь, я тисячу разів вибачаюсь. Бачите, так, я думаю, що пані Гофмайер ніколи не довідається про те, що ви тут робите. Я перепрошую, хто? Пані Гофмайер, турецька велосипедистка. Я думаю, що все буде. До речі, як її звуть? Глейс. Вау, і як звуть тут у вас? У вас? Симона. Симона. Я запам'ятаю. Друже. Бачите, іноді трапляються такі ситуації, де ви, чоловіки, виглядаєте не під тим світлом, на яке ви... Я перепрошую. Фігу знати. Ну, дали ви мені, коли мені була так потрібна ваша допомога. Я вибачаю. І солідарність. Я тисячу разів говорю, я був неправий. Я визнаю, я був неправий. Обійці залишитись, гей, вона теж поїде, ви залишитесь самі, правильно ви сказали, будете робити собі, що хочете, самі, будете всі свої сексуальні забаганки, які у вас є, зробите собі тут шоу Бенні Хіла. До речі, як вас звуть? Хліб. Яке мужнє ім'я. Як звуть вас? Клод. Я сподіваюся, Клод, мужність мені допоможе, коли повернеться Бренна. Я сподіваюся, мужність вам стане в пригоді після того, коли пані Гофмайер довідається, що тут твориться. Я взагалі не знаю, чи пані Гофмайер. Ви ще не знаєте, на що здати впливе жіноче серце. Воно може зробити такі пригоди для вас особисто. Я можу допомогти. Як? Хоча знаєте, я бачив якусь валізу в вестибюлі за фікусом. Там що стоїть за собою. Чоловіча солідарність. Вона завжди нас вирішить. Обрікадо. Просто мерзотник. А ще він сказав, що ви зі своєю коханкою гуляли на велосипеді. А ще й депутат. Депутат? Я перепрошую, що він там побачить? Він побачить, як ми кохаємо одне одного. Вибачте, будь ласка, я, чесно кажучи, я не розумію, до чого тут ця комедія? Клод, він зараз поїде, ну, принаймні він сам мені так сказав. Клод?
Добре, просто цікавість. Як давайте ми з вами зайдемо? З вами зайдемо ось в це ліжечко. Я не почувся для подібної вистави. Ах, так! Це буде вистава! Це буде грандіозна вистава! Я буду в ній неперевершена! Хаю! Ти подобаєшся мені! Саме так. Ви сказали йому любе? Я сказала йому любе. Ти сказала, що будеш спати з ним в одному ліжку? Так, я сказала, що буду спати з ним в одному ліжку. Ти будеш спати з ним в одному ліжку? Ти це... Гельго, уявляєш, вона сказала, що будеш спати. Ця жінка з вами. Це ваша дружина? Ні. Я? Отак. Брента. Дуже приємно. Присідай. А мені ні. Присідай. Може, ваша вода бачить? Як вона могла бачити, коли її тут взагалі не було? Як її тут не було? Милий, ми з вами розмовляли. Я показував вам цей номер. Конференція. Ну, дуже вдало.
Такого я теж не казав. Ау! Ау! О! Господи! Та ж які ви всі лицеміри! Знаєте, думаєте одне, говорите постійно зовсім інше. І знаєте що? Знаєте що? Я думаю, що ви ще більше лицемір, ніж сам Клод! Серйозно? Так! О, мені це подобається! Ось тут! Саме тут, на цьому ліжку, ви обіцяли мені що? Що ми будемо спати разом? Та і тепер! Саме тепер, коли я на все готовий, а я готовий на все. Ви що, ви хочете вийти з гри? Звідки вони беруть? Та хто його? Справжній табір для ігра. Хто? Подіжки нема. Ви робачковуєтесь, і скоро як добре дома краще. Ви так Thank you.
вашому готелі. Гельго, не починай все спочатку. А з тобою ми побалакаємо вдома. Юра, я чому ти в такому вигляді? О, я брав участь у карнавальній події. Я римський патрицій. Радше, а що ти робив у кімнаті пані Гофмайер? Я його знайшов. О, це мій перстень. А звідки він у вас? Мені його подарувала мама. Маму звати Кенні? Так. А звідки ви знаєте? You resemble your mom so much. Did you know my mom? I love